Це не просто святковий вечір. Це не просто один день у календарі. В Україні Різдво – це ціла епопея. Це історія, що триває 12 днів. І кожен з них сповнений магії, глибокого сенсу та тисячолітніх традицій, про які світ майже не знає. Готові зануритися в найдивовижніший святковий марафон? Привіт, друзі! Ви на каналі Ukraine Moments. Сьогодні ми розкриємо таємницю українських різдвяних свят. Більшість людей думає, що Різдво – це один день. Але в Україні існує поняття святки. Це 12 днів святкувань, що об'єднують низку важливих подій. Це період, коли межі між світами тоншають, а доброта, любов і сімейні цінності стають найголовнішими. Це незламний дух українського народу, що крізь століття зберіг ці традиції, попри всі спроби їх знищити. Щоб зрозуміти тривалість свят, ми повинні заглянути в самі витоки. Ще в часи Київської Русі Різдво стало одним із найвеличніших свят. І хоча багато наших традицій сягають ще до християнських часів, церква зуміла органічно інтегрувати їх. Головне питання, що бентежить багатьох – чому так довго? Відповідь криється в календарі. Донедавна більшість українців святкували Різдво 7 січня за старим юліанським календарем, який має розбіжність із загальноприйнятим григоріанським. Московія, а пізніше СРСР, використовували це як інструмент для ізоляції українців від західного світу. Але багатовікова історія України завжди прагнула до Європи. І сьогодні ми повертаємося до єдиного святкування 25 грудня. Це важливий крок, що свідчить про наш європейський вибір і відхід від імперської спадщини. Марафон починається 24 грудня зі святвечора. Це наймістичніший і найурочистіший вечір. І за стіл сідають лише з появою першої зірки, символу тієї Віфлеємської зірки, що сповістила світові про народження Спасителя. Головна страва – куття. А знаєте, чому 12 страв? Це не просто традиція. Це символ 12 апостолів, які були з Христом. Це вечеря, яка об'єднує родину, живих і тих, хто відійшов у вічність. І ось наступного дня, 25 грудня, починається справжнє Різдво. Це час колядок. Ця традиція – одне з найяскравіших свідчень незламного українського духу. Колядники – це справжні вісники радості, які приносять у кожну оселю побажання достатку, миру та щастя. І, звісно, вертепи – унікальний український вуличний театр, який мандрує від хати до хати, розігруючи біблійні історії. Колядки та вертепи – це не лише обряд, це спосіб збереження нашої мови, нашої культури, нашої національної ідентичності, яку так довго намагалися знищити. А далі святкування не припиняється від Різдва і до водохреща, від зірки і до води, як кажуть у народі. Це протягом цих 12 днів українці вітали одне одного, ходили в гості, співали щедрівки. Особливе місце посідає Щедрий вечір або Маланка. Це своєрідний карнавал, коли люди переодягаються в тварин і містичних персонажів. Це не лише веселощі, це глибокий символізм, переродження, завершення старого року і зустрічі нового з чистим серцем.
І фінальний акорд цього грандіозного марафону – водохреща. 6 січня за новоюліанським календарем. Це свято символізує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. В цей день освячують воду, яка за повір'ям стає цілющою. Кульмінацією свята є купання в ополонці, що символізує очищення душі та тіла. Це мужній, але водночас глибоко духовний обряд, що завершує 12-денний цикл різдвяних свят. Ці 12 днів – це не просто свята, це код нації, це багатовікова історія України, її незламний дух. Це попри століття заборон, голодоморів, репресій, українці зберегли ці традиції, зберегли колядки, які були заборонені в СРСР, зберегли віру, яка давала їм сили виживати. Це наша спадщина, наш скарб, що передається з покоління в покоління. Кожен з цих 12 днів – це доказ того, що українську культуру, українську ідентичність неможливо знищити. Вона живе, вона квітне. Сьогодні ми з вами відкрили цілий всесвіт різдвяних свят України. Всесвіт, який об'єднує нас, робить сильнішими і добрішими. Це магія, яка триває 12 днів і наповнює рік надією. А тепер розкажіть нам, яка з цих традицій вразила вас найбільше? Які спогади викликало це відео? Напишіть у коментарях. Підтримайте наш канал, підпишіться, щоб відкривати ще більше моментів величної України. Цим відео, щоб світ дізнався про справжні українські традиції. Дякуємо, що були з нами. Слава Україні!